Докладніше про ситуацію на Східному фронті поговоримо із Володимиром Фітьо, підполковником, начальником служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ Збройних сил України. Він зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Володимире, я вас вітаю. Доброго вечора, слава Україні. Героям слава. Пане Володимире, давайте почнемо нашу розмову з оперативної ситуації на Сході. Як триває ця доба, що відбувається зараз на фронті? На Східному фронті в районі відповідальності оперативно-стратегічного Хортиця противник не полишає проб здійснювати свої атакувальні дії. Один із важчих напрямків – це Куп'янський напрямок. За минулу добу противник завдав, відбулося 8 бойових зіткнень, 2 авіаудари противник завдавав. Так само застосували російські окупаційні війська 15 дронів камікадзе по українських позиціях. Загалом було здійснено 579 обстрілів. А тим не менше 103 російських окупанта було знешкоджено та знищено 52 одиниці військової техніки, з них 4 танки, 9 бойових машин броньованих та 4 склади боєкомплектів. Напрямок Куп'янський залишається активним. Противник не залишає спроб повторно окупувати місто Куп'янськ, важливий вузловий центр, через який він здійснював логістичні поставки озброєння та провіанту своїх окупаційних військ. На даний момент стратегічних успіхів на даному напрямку противника немає. Російські окупаційні війська здійснюють перегрупування і відповідно змінили акцент, як безпосередньо вони раніше штурмували одними людським ресурсом, штурмовими групами підрозділів «Шторм», «Шторм-З», «Шторм-В». Зараз же ж активніше використовують техніку. Відповідно, ми бачимо, що багато техніки знищується на даному напрямку. Окрім цього, суттєво збільшилися атакувальні дії противника на Бахмутському напрямку. За минулу добу 28 бойових зіткнень. Ми бачимо, що 8 бойових зіткнень на Куп'янському та 28 саме на Бахмутському. Це в районі Богданівки, Хромового, Іванівського та Кліщіївки. Було завдано один авіаційний удар, 23 дрони камікадзе. 668 разів російські окупаційні війська обстрілювали українські позиції. А на даному напрямку за минулу добу вдалося ліквідувати 253 російських солдати. Знищено 47 одиниць техніки, 2 танки, 1 ЗРК ТОР та 10 гармат різних моделей: 2С3, 2С5, 2С9 та інші. Пане Володимире, от ви сказали, що зараз росіяни на Куп'янському напрямку змінили свою тактику, більше йдуть технікою в бій і перегруповуються. А як ви вважаєте, ну от Куп'янськ взагалі їм дуже потрібен, тому що це, як ви зазначили, узловий такий вузол. Чи зможуть взагалі росіяни піти от на такий масштабний прорив на цій ділянці фронту? Знаєте, до цих дій атакувальних, які зараз здійснюються, противник готувався по 3 місяці. Ми бачили його підготовку, ми так само готувалися. Ми бачили, що збираються сили російської окупаційної армії, ми готувалися, укріплювалися, інженерні споруди посилювали, так само підтягували резерви. І свої активні дії противник розпочав на початку жовтня. Тобто наступальні дії на даній ділянці вже здійснюються понад місяць часу. На даний момент противник не досяг результатів, велика кількість втрат. Для прикладу, наведу вам статистику, що за минулий тиждень з 1 листопада по 6 листопада противник втратив 200 одиниць техніки різноманітної та особового складу в кількості 1868 чоловік. Втрати великі, відповідно, а результатів на даний момент немає. Щодо Бахмутського напрямку, противник знаходився в обороні, і основною метою було не допустити просування українських захисників наших. Наші військові знаходилися в активній обороні і за кращої нагоди покращували своє тактичне становище, переходили до атакувальних дій. І зараз на Бахмутському напрямку російські окупанти намагаються повернути собі контроль над тими позиціями, якими вони вже втратили. А яке угруповання військове зараз ворог тримає біля Бахмута? Загалом на нашому напрямку кількість, яка була така і залишається, вона не змінилася. Єдине, що противник підтягує резерви зі всієї Росії для того, щоб поновити
кількість особового складу саме через загиблих поранених та велику кількість відказників, які зараз відмовляються йти на штурми. Так само велика кількість дезертирів, які зараз покидають позиції. Вони, звичайно, несуть велику небезпеку для місцевих мешканців, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Тому просимо наших громадян бути максимально обережними, тому що люди зі зброєю, які втекли з позиції, можуть нанести шкоду для місцевих мешканців. Пане Володимире, ну от росіяни завжди люблять такі, знаєте, червоні дати. А чи ставлять вони от зараз знову якісь дедлайни про захоплення наших територій? Ви знаєте, це вже 100-500 наказ вийти на кордони Донецької та Луганської областей. Відповідно, наше основне завдання не бути статичними. Відповідно, весь час рухатися, тільки за рахунок руху ми можемо вибивати противника з нашої території, не давати йому закріпитися на вже досягнутих рубежах. Вже незабаром зима, похолодання вже буде дуже скоро. І, власне, як вважаєте, з настанням холодів на чиєму боці буде перевага? Наскільки от ми готові до зими і наскільки готові окупанти? Завжди повторяюсь одну фразу, що ми не воюємо з армією якихось незрозумілих людей, чи профанів, чи бомжів. Армія Росії, вона є підготовленою, там озброєною і тренованою. Тому ми маємо на це вважати і готуватися так само до зими. Основне завдання, звичайно, це перебити логістику постачання російських окупантів. І тоді, я думаю, що вже за допомогою природи їм буде холодно, мокро і голодно. І виб'ємо ми їх однозначно з нашої території. Ще хотів у вас спитати, єдиний реєстр військовозобов'язаних, як на практиці взагалі показала себе оця послуга? На даний момент єдиний реєстр військовозобов'язаних електронний, він вже наповнений даними на приблизно десь на 90%. Це вже дає змогу здійснювати заходи оповіщення на усій території України. Тобто повістку можна отримати, наприклад, мешканцю Львова, там в Києві, допустимо. І коли цей військовозобов'язаний з'являється в ТЦК в Києві, відповідно, дані про нього вже можуть отримати в київському ТЦК. Але ще на превеликий жаль, немає синхронізації з іншими державними реєстрами. Це, в свою чергу, би вже дозволило нашим військовозобов'язаним самим не приходити в ТЦК та СП, а їхні дані би автоматично оновлювалися, синхронізовувалися. І самі ТЦК та СП бачили би, в кого є, наприклад, троє дітей неповнолітніх, в когось там якісь інші причини на отримання відстрочки. І це би значно би зекономило ресурс, який зараз залучається до здійснення заходів оповіщення. На даний момент закон знаходиться в Верховній Раді на голосуванні. Думаємо, що коли його приймуть, то це набагато покращить і спростить процес проведення мобілізації. Пане Володимире, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора. Дякую. Я нагадаю, це був Володимир Фітьо, підполковник, начальник служби зв'язків з громадськістю командування Сухопутних військ Збройних сил України.